Коли сирена, ми в плавках одразу, в купальниках біжимо в бомбосховище і ховаємось просто. Ніхто не знає, як воно, куди прилетить. Там вони собі спокійно тренуються, їх нічого не хвилює, вони всі мовчать, їм подобається. Це нормально. Тому про ніякий допуск росіян навіть не має бути мови. Ми, якщо це все-таки станеться, то ми байкотуватимо. Це неймовірне, бо прям... Я отримав велике задоволення, тренуючись в тому басейні після ремонту, оновленому. Дуже шкода, що його, як і все моє місто, розбудували.